Є дві моделі по-крупному, і економічних моделей, і моделі в тому числі бюджету. Одна – це забезпечення, скажімо, стабільності гривні, забезпечення ціни, наповнення бюджету за рахунок кредитів закордонних, да, і за рахунок інфляційного чиннику. Це шлях, який тільки здається правильним, але він абсолютно руйнівний для економіки. Да? Є другий шлях, який якраз і пропонує фракція Радикальної партії. Наповнення державного бюджету за рахунок інвестицій, за рахунок експорту, за рахунок додаткових обсягів виробництва. Да? Це довгостроковий стратегічний підхід, який дійсно дозволяє бюджету виконувати дві головних функції. Це забезпечення прискорення зростання економіки раз – і забезпечення соціального захисту, підвищення доходів громадян – два. То якщо говорити серед цих двох варіантів, то, на жаль, цей бюджет, він все-таки ближчий до першого варіанту, до варіанту проїдання. Адже навіть коли сьогодні мова йде про підвищення соціальних стандартів, то невже ми не розуміємо, що підвищення соціальних стандартів в кінці 2017 року на 10%, да, при прогнозованій інфляції 8%, в яку ніхто не вірить, це не підвищення соціальних стандартів, це реальне поступове зниження життєвого рівня громадян. Тому ця модель, вона є недосконала, і дійсно є дуже суттєві питання у фракції Радикальної партії щодо реалістичності тих доходів до бюджету, які закладаються, бо ми бачимо, скажімо, з показників збільшення тиску на бізнес, яким не можемо знайти пояснення. Або це прихована інфляція, да? Або це щось інше. От порахуйте самі. 3% прогнозує уряд збільшення ВВП, да? І 8% інфляція. Тобто в сумі це грубо 12%. Да? При цьому вони планують податок на прибуток збільшення на 19%, да? Внутрішні податки на товари та послуги 24%. Тобто зрозуміло, що там і збільшення акцизів і так далі. Так тоді або не треба казати, що не буде підвищення податкового тиску, або треба чесно показати підприємцям, де це збільшення податкового тиску. А насправді, що пропонує, наприклад, наша фракція Радикальної партії? Ми пропонуємо прийняти низку інструментальних промислових законів, які дозволять прийти від першої моделі до другої, від проїдання до розвитку. Це експортно-кредитне агентство для здешевлення кредитів для реальних виробників, які продають товари за кордон, щоб ми допомогли нашим машинобудівникам, літакобудівникам і іншим високотехнологічним виробникам. Це індустріальні парки. Ми, до речі, з Тетяною співавтори цього законопроекту, інвестиційні стимули для того, щоб інвестори приходили, розміщували своє виробництво не тільки десь там в Польщі, в Туреччині, а в Україні. Тільки що я приїхав, ми 3 години проводили в комітеті круглий стіл з усіма асоціаціями деревообробними в Україні. Ми категорично виступаємо проти відміни урядом мораторію на експорт лісу-кругляка. Ми його вибрали в парламенті і ми не здамо його за жоден закордонний кредит. Ми не бачимо, чи це сьогодні враховано в бюджеті. Тому позиція виробників однозначна, позиція фракції Радикальної партії однозначна і комітету промполітики також, що час зараз займатися не популізмом, не пустими доходами, які не підкріплені реальними джерелами, а переходити до створення умов, залучення інвестицій, збільшення експорту. І це дасть підвищення соціальних стандартів не на 10%, а реальне зростання, Віктор, яке відчує. Кожен дуже турбує, що, наприклад, уряд навіть розглядає, навіть потенційно, можливість відміни мораторію по лісу-кругляку. Бо коли ми показали всю статистику, от щойно я презентував розлогу всю статистику, по інвестиціях плюс, по експорту плюс, по виробництву плюс, по надходженню до бюджету плюс. І уряд каже, що ми цей плюс, ці десятки мільйонів доларів, які щомісячно приходять в Україну у вигляді того, що я сказав, інвестиції, експорт додаткових податків, вони готові поміняти на європейський кредит, який треба буде віддавати через 10 років нам або нашим дітям. Ну, це ганебна політика, тому сьогодні ми не чуємо чіткої позиції влади і уряду щодо того, що вони будуть реально на захисті українського промисловця, підприємця. Бо вони сьогодні шукають легкий шлях. На жаль, їм простіше сьогодні розганяти інфляцію за рахунок цього робити дуті доходи бюджету, брати кредити МВФ і мати ілюзію стабільності. Бо зрозуміти, що той самий кредит МВФ – це 3 місяці курсової стабільності. Це просто як склянка горілки для п'яниці, для того, щоб перейти… Ви знаєте цифру обслуговування кредитів в наступному году? Да, скільки страна должна буде віддати? По державному боргу, обслуговування державного борга, тільки відсотки за цей борг – 111 мільярдів гривень. Можете себе уявити? 111 мільярдів гривень. Це на фоні того, що на безпеку, ми будемо про це сьогодні говорити, сукупні видатки 129 мільярдів. Минулого року, для порівняння, от пан Сергій знає, він член бюджетного комітету, цього року, видатки на обслуговування держборгу 99 з чимось, ну, майже 100 мільярдів. Тобто цього року 100 мільярдів, наступного 111. І уряд нам розповідає казки про зменшення навантаження держборгу. Ми обирали четвірку Ради Нацбанку, да, від парламенту, і казали, що без цих коштів зараз небо впаде на землю, да.
Ми в парламенті сформували четвірку, да, обрали. Президент не призначив 4 члени Ради НБУ. Що в результаті? В результаті Нацбанк не може перерахувати 38 мільярдів до бюджету. Да? В результаті виникає слушне питання, які ставлять в тому числі експерти фракції Радикальної партії. А коли вони перерахують? В останній місяць року, щоб роздмухати інфляцію? Більш того, я хочу звернути вашу увагу. От подивіться на ці показники підвищення. Да? Вони мають сенс тільки в одному випадку, коли порівнюючи їх з індексом інфляції, да, ми бачимо, що заробітна платня піднімається більше, ніж інфляція. Бо коли, наскільки Буляк не піднімав, на 2-3%, на 10 чи на 20 заробітну платню мінімальну, якщо вона вся буде з'їдатися інфляцією, то це громадяни нічого в плюс не відчують. Більш того, при той політиці, яку сьогодні проводить голова Національного банку, при яку сьогодні проводить економічний блок уряду, то це абсолютно зрозуміло, що ці всі підвищення мізерні, вони будуть просто зжерті інфляцію. Чому? Тому що, наприклад, та ж голова Нацбанку виступає офіційно проти створення експортно-кредитної агенції в Україні. Я був у Вашингтоні у відрядженні, зустрічався з заступником міністра економіки США. Він підтримує цю ідею. Він каже, а чого у вас там в Україні дискусія з приводу, чи створювати Україні експортно-кредитне агентство? Розумієте, мені легше знайти спільну мову з урядом США, ніж з урядом Люди України. Люди навіть зараз дивляться ці цифри, 1300-1500 гривень, і плачуть півмільйона громадян в Україні. Чому плачуть? Тому що 478 тисяч громадян України, інвалідів першої, другої, третьої групи, літніх людей, які не мають належного трудового стажу, жінок, які достроково вийшли на пенсію, сьогодні живуть на пенсії та соціальну допомогу менше однієї тисячі гривень. Ви вдумайтесь, не менше прожиткового рівня, а менше однієї тисячі гривень. Для того, щоб це виправити, ми подали з Олегом Ляшком і колегами законопроект і вимагаємо від уряду відновити індексацію цих соціальних допомог і пенсій. В чому проблема? В тому, що сьогодні, на сьогоднішній день уряд відмінив, і, по суті, це треба відновлювати, індексацію цих найменших пенсій. Є люди, які отримують 949 гривень в країні. Ми це з вами розуміємо. Це конституційний обов'язок. Тому ми це маємо зробити першочергово. І серед тих законів, які розглядаються, треба розглядати закони, які здатні наповнити бюджет, спрямовані на промисловий розвиток і на соціальний захист. Тому ми наполягаємо, щоб завтра ці законопроекти розглянули.